Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Розпочався 393-й день спротиву країні-агресорці. Близько опівночі надзвичайники завершили рятувально-пошукову операцію на Київщині. Напередодні окупанти атакували там з безпілотників Ржищівський профліцей. Під завалами опинилися люди. Загинуло 9 цивільних. На Донеччині росіяни накривають різні райони та завдають шкоди мирному населенню. Так, в Авдіївці вбили 2 цивільних, ще 4 травмували. Посеред ночі вгатили по Краматорську та пошкодили житло місцеве, котельню та гаражі. Авіаракетного удару зазнала Авдіївка. 3 ракети поцілили по території коксохімічного заводу. Дісталося багатьом населеним пунктам в Очеретінській, Мар'їнській, Торецькій, Солидарській, Лиманській та Сіверській громадах. Загалом росіяни завдали 44 удари та зруйнували 15 цивільних об'єктів. На Харківщині ворог бив по Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах. У селі Чернещина прильотами пошкоджена будівля храму та виникла пожежа на відкритій території. Також на території області повним ходом йде розмінування. За останню добу піротехніка обстежила більше 5,5 гектарів та знищила майже 200 боєприпасів. На Донбасі, на Харківщині, всюди, куди прийшло російське зло, очевидно, що державу-терориста не можна зупинити нічим іншим, окрім одного – нашої перемоги. І ми її забезпечимо, українську перемогу, в усіх районах сходу нашої держави, де є український прапор, є і надія. Це відчувається. Ми зробимо все, щоб синьо-жовті кольори продовжили свій визвольний рух, щоб повернули нормальне життя всій нашій землі від Донецька до кордону. З мінометів, РСЗВ, артилерії, танків та безпілотників протягом середи росіяни атакували Херсонщину. По області вдарили 54 рази та випустили 319 снарядів. Накривали вночі корабельний район Херсону, де пошкодили приватні та багатоквартирні будинки, а також Херсонський обласний кардіологічний центр. Відомо про одного загиблого та 2 поранених. Після перерви від російських обстрілів знову дістається в Очаківській громаді Миколаївщини. Загарбники гатили з артилерії по акваторії. В Запорізькій області потерпали більше 20 населених пунктів. Серед них – незмінно Запоріжжя, Кам'янське, Мала Токмачка, Степове, Оріхів, Чарівне, Гуляйполе, Червоне та інші. Цього разу зареєстрували ще близько 90 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Сумщині окупанти обстріляли 4 громади – Краснопільську, Юнаківську, Білопільську та Есманську. Били з безпілотників та мінометів. Усього нарахували 20 атак. Щоденна кропітка праця з очищення України від рашистського сміття триває. Згідно офіційних зведень Генштабу ЗСУ, за минулу добу наші захисники та захисниці успішно демілітаризували 660 окупантів, 20 безпілотників, 19 гармат, 18 одиниць автомобільної техніки, 13 танків, 11 бойових броньованих машин, 2 ракетні системи залпового вогню та 1 засіб ворожої ППО. Важка ситуація зберігається на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках, адже ворог не відмовився від планів захоплення 100% території Донеччини та Луганщини. Всього наші там за добу відбили 83 атаки ворога, який втрат в своїй живій силі не рахує. На окупованій частині Запоріжжя українські армійці відпрацювали по росіянам біля Васильівки та в Пологівському районі. Під Кам'янкою демілітаризували ворожу бронетехніку. На лівобережній частині Херсонщини поменшало окупантів біля Голої пристані та Олешок. А на Кінбурнській косі в результаті успішних відпрацювань наших воїнів ворог не дорахувався своєї техніки. На Донбасі вдалі дії ЗСУ змусили рашистів достроково демобілізуватись біля Волновахи та Докучаєвська. В районі Ясинуватої зменшили кількість ворожої артилерії. Протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 1 пункт управління, 3 райони зосередження особового складу противника, склад боєприпасів та 1 станцію радіоелектронної боротьби ворога.
У підсумку, протягом 393 днів, поки триває широкомасштабна російська агресія проти України, наші оборонці успішно вже знищили 305 літаків, 290 гелікоптерів, 2203 безпілотники, 273 засоби протиповітряної оборони, 3570 танків, 6898 бойових броньованих машин, 2608 гармат, 511 реактивних систем залпового вогню, 5452 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 909 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також 168150 росіян. Далі буде. Без обстрілів та атак, хоча й з однією повітряною тривогою. Так минула ніч у Дніпропетровській області та, власне, на Криворіжжі. На ранок та вдень жодних атак ворога також не зафіксовано. Всі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури нашого регіону і міста працюють у звичному для військового стану режимі. Триває посівна кампанія в Криворізькому, Нікопольському та Новомосковському районах. Фахівці піротехніки з ДСНС розміновують території, на яких присутній ризик наявності вибухонебезпечних предметів після обстрілів рашистів. Дороги Дніпропетровської області державного значення повністю проїзні. Ситуація у Кривому Розі повністю контролюється Радою оборони міста, ЗСУ та правоохоронними органами. Крім того, на засіданні міськвиконкому підтримали 23 рішення соціальної допомоги містянам. А тому до кінця березня ще 4 тисячі криворіжців отримають грошові виплати. Триває видача продуктових наборів. З початку 2023 року такою поміччю вже скористались більше 26 тисяч сімей. А від старту її надання з минулого року видали вже більше 326 тисяч наборів. У Кривому Розі не припинено і не скасовано жодної із видів допомоги, передбачених міською програмою соцзахисту мешканців. Це 50 різних видів матеріальної допомоги, пільги і компенсації з міського бюджету та жителів. У цьому році на соціальні програми підтримки криворіжців грошами, те, що видається, буде спрямовано 532 мільйони гривень. Місто продовжує надавати грошову допомогу військовослужбовцям, воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, родинам, які виховують дітей з інвалідністю, та іншим і багатьом іншим мешканцям міста. Найскладніший опалювальний сезон за часи незалежності пройдено. 23 березня Кривий Ріг перехопив естафету Дніпра та Кам'янського, офіційно завершивши опалювальний сезон 2022-2023. Зробити це дозволили сприятливі погодні умови, а саме середньодобова температура, що перетнула позначку 8 градусів за шкалою Цельсія. Завдяки цьому місто зможе зберегти ресурси та розпочати підготовку до нового опалювального сезону 2023-2024. А пережити цей опалювальний сезон вдалося завдяки ретельній підготовці, що тривала ще з весни 2022-го. Також за сприяння Ради оборони Кривого Рогу усі об'єкти критичної інфраструктури, до яких відносяться і теплогенеруючі підприємства, були забезпечені генераторами, завдяки яким котельні працювали і під час блекаутів. Ми пам'ятаємо з вами дуже добре ті виклики, з якими ми зіштовхнулися під час проходження опалювального сезону. Ті ж самі блекаути, ті самі графіки аварійних погодинних відключень, до яких, на жаль, потрапляли і невеличкі котельні, і насосні станції. Треба своєчасно сплачувати за отримане тепло. Своєчасна сплата, погашення заборгованості є запорукою своєчасного початку вже наступного сезону. А наступний сезон вже дуже близько. Квест, який може знадобитися в реальному житті. Під російські обстріли часто потрапляють саме цивільні, тож зараз спеціальні служби мають знати, як діяти в таких екстрених ситуаціях. Цього навчають своїх курсантів і в Криворізькому національному науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ. Там для майбутніх поліцейських обладнали унікальний майданчик, де можна відпрацювати порядок дій правоохоронців під час ворожого артобстрілу автомобільної колони. На такому масштабному навчанні побувала і наша знімальна група. Для таких практичних занять своїх студентів КННІ «Дон Дуве» створили цілий майданчик та максимально деталізували місце прильоту. Спалені автівки, вирви від снарядів, розкидані речі, поранені статисти та манекени загиблих. За легендою, ця колона цивільного транспорту виїжджала з окупованої території та потрапила під ворожий артобстріл. Пошкоджено 3 машини та 15 осіб травмовані. Далі справа за курсантами. Виносять нашого самого головного пораненого з машини, підтягують носілки. Кладуть на носілки, далі хлопці знають, що робити. Тобто я вже буду
допомагати, супроводжувати. Нам його треба буде евакуювати до швидкої допомоги. Там йому вже надати допомогу. Сам майданчик поділили на три зони: це огляд місця обстрілу, транспорту та ліквідація його займання, визначення кількості потерпілих та надання першої домедичної допомоги. Інструктори навчили курсантів і рятувати травмованих з автівок, і тампонувати рани, і накладати жгути, аби далі ними вже займалися лікарі. Голову в машину. Наворачуємо. Заносим. Ні, ставимо борди машини. Аккуратно. Два чоловічка. Закидаємо його на термококу. Давай, давай, давай. Вище, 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 вище. Хорошо, заматуємо ковдру. На місці обстрілу на правоохоронців очікують ще більш стресові ситуації, як от фіксація загиблих та збір всіх необхідних даних. 23 числа, 03.2023. Одразу померло, так? Так, померло відразу. Нічого не могли зробити. Як сам бачиш, нога переломана, поранення в правій нозі. Перелом ключиці. Як мінімум 4 ребра поломано. В квесті взяли участь 40 курсантів. Половина з них виконувала ролі оперативних працівників, постраждалих, експертної служби та слідчих. В складі слідчо-оперативної групи на місці так званого влучання ракети побувала і Кристина. Каже, все було наближено до реальності. Курсантка виконувала обов'язки слідчої, робила опис місця та складала протокол. Запевняє, алгоритм дій тепер знає на пам'ять. Впевнити, що небезпеки немає для себе, для оточуючих. Якщо ми бачимо потерпілих, постраждалих людей, ми допомагаємо їм, тобто до медичної допомоги їм оказуємо. Надалі ми визиваємо технічні підрозділи, які цим безпосередньо займаються. Також ми огороджуємо ту територію, тобто небезпечну, щоб не постраждали люди та ми. В навчальному закладі пояснюють, завдяки таким квестам курсанти відточують правильний алгоритм дій працівника поліції під час таких екстремальних ситуацій. А от допомагали в цьому працівники ДСНС, управління вибухотехнічної служби та військовослужбовці Нацгвардії. Взагалі наш вуз завжди проводить заходи, які мають на меті практичну складову, оскільки ми виховуємо майбутніх поліцейських. Але такого заходу в нас ще не було, оскільки, на жаль, в нашій державі зараз така ситуація, коли ми маємо необхідність і маємо потребу працювати саме з такими місцями події, як артобстріл, ті навички, які нам надали представники залучених служб, можна використовувати в подальшому для роботи в поліції. Сам майданчик обладнали у виші наприкінці лютого. Така методика використовується і в інших навчальних закладах, які входять до Донецького державного університету внутрішніх справ. Запевняють, це дієвіше, аніж сидіти за партами. Зараз ви були присутні на комплексному навчанні такому з задіянням інших служб, але ці території, ці локації, вони використовуються також під час звичайних планових занять за розкладом, тому що окремі елементи вони потребують відпрацювання більш детально, скрупульозно. Ну, знову ж таки, все спрямовано на закріплення навчального матеріалу. Завдяки таким навчанням закладі хочуть випускати лише професійних правоохоронців. На сьогодні це не єдина цікава локація, на якій проводять практичні заняття. Є ще імітація масового захоронення людей та катівня. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський. Ціна незалежності. До Криворізького музею сучасної російсько-української війни запросили освітян Саксаганського району міста. Вони мали можливість безпосередньо поринути у історію України останніх 9 років. Від подій на Майдані до звільнення усього правобережжя від окупаційних військ РФ, що прорвались туди минулоріч. Головна мета – патріотичне виховання молоді, аби школярі та студенти, напевне, знали своїх героїв та своїх найзапекліших ворогів. І пам'ятали про те, що війна в Україні триває вже 9 років. Тему продовжить наш кореспондент Кузьма Шишкін. Єнлафи і стінгери. Ним збили на Запоріжжі літак.
Доторкнутись до історії, побачити на власні очі, передати підростаючому поколінню криворіжців. До музею сучасної російсько-української війни завітали освітяни Саксаганського району, аби згодом розповідати учням про те, якою ціною уся Україна боролася і бореться за свою незалежність. В цьому музеї, я так думаю, не тільки біль, не тільки горе, а величезна жага до життя. Тому що ось на фото, навіть ось цих хлопців загиблих, ми розуміємо, що завдяки їм ми живемо, завдяки їм ми боремось, і завдяки їм ми обов'язково переможемо. У музеї, створеному ще у 2014 році, представлені чимало експонатів кожного з етапів сучасної війни. Від часів Революції Гідності до звільнення Херсонщини від російських окупантів. За кожним із цих експонатів своя окрема історія, у якій біль втрат переплітається зі справжнім героїзмом. Важливо, щоб завжди наша молодь українська знала, що вони українці, що відбувається в нашій державі. І це у всі часи актуально, а особливо зараз, коли йде війна в нашій країні. З 14-го року. Війна не сьогодні почалась, і не рік. Війна з 14-го року. Рік повномасштабного вторгнення. Наш музей російсько-української війни приймає всіх відвідувачів, і маленьких, і дорослих, і дітей, і студентів, і школярів. Окрім самих експонатів, тут можна почути і безцінні історії наших захисників, що стримували ворога на сході та не допустили противника до Кривого Рогу і інших міст. Тож, коли безпекова ситуація дозволятиме, до музею знов запрошуватимуть молодь на уроки мужності, аби вони не плекали надії стосовно, так би мовити, старшого брата та знали усю правду про ганебну війну Росії проти України. Вони мають особисто подивитись зразки зброї, які тут знаходяться, і впевнитись в тому, що зброя – це залізо. І без людей воно ніщо. І все, як злочини роблять люди, так і захист батьківщини роблять люди. Все залежить від людини. Буде у нас мир в країні або ні. І ми маємо знати, хто для нас ворог, які у нас є сусіди. Наразі завітати до музею російсько-української війни можуть усі бажаючі. Його двері відчинені для відвідувачів з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 16:00 у будівлі економічного університету за адресою Площа Визволення, 2. Ганна Соболєва, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський. Відзначили річницю відкриттям виставки. 23 березня громадська організація творчих людей з інвалідністю «Разом» святкує 16-ту річницю з дня створення. Таку дату вирішили відзначити також творчо. У міському виставковому залі презентували експозицію «Моє натхнення» криворізького художника Віталія Мельниченка. Митець і сам є членом ГО і хоча б рисувається на інвалідному візочку, зізнається, малювати почав лише після тяжкої травми. На виставці представлено 40 робіт Італія. В основному це українські пейзажі, написані маслом. Тут на виставці представлені мої останні роботи. Я пишу в основному пейзажі, бо це мені близько. І це у мене найкраще виходить. Ну і плюс тут три роботи присвячені тим подіям – війні. У мене син воював, був поранений. Тут його портрет ви можете побачити. Директорка центру «Разом» каже, така виставка у річницю створення організації, яка підтримує творчих людей з інвалідністю, вже є традиційною. Щороку це саме роботи Віталія Мельниченка, але щоразу інші. Також до річниці створення ГО «Разом» на експозиції виступили талановиті підопічні центру. А насолодитись роботами Віталія Мельниченка можна буде ще протягом 3 тижнів у міському виставковому залі, що на вулиці Олександра Поля, 2. Із року в рік 23 березня ми проводимо виставку, одну й ту ж саму, Віталія Мельниченка. Кажуть, що це люди з обмеженими можливостями. Ось ми, наша організація доводить, ми з необмеженими можливостями. Гримовані строки просякнуті любов'ю до України та болем через війну. В новому випуску літературного альманаху «Саксагань» надрукували під сотню творів військової тематики. Валерія – одна з тих, чий твір побачили та почули на широкий загал під час презентації альманаху. Каже, раніше ніколи не публікувалась. Жартує, що писала в стіл і чекала на підходящий момент.
Було морально дуже важко. І коли ти не знаєш, що робити в такій ситуації, тому що ти ніколи не міг уявити, що може наступити війна, то душа почала говорити сама за себе. Було дуже важко, але строки, вони йшли самі собою. І мій перший вірш був присвячений саме Україні. Він присвячений тому, що це певне таке зізнання в коханні. Поетичний марафон як знак супротиву агресору в педагогічному університеті оголосили в березні минулого року. Подібним чином люди виражали свої емоції та переживання через початок широкомасштабної агресії Росії проти України, а також свою тверду патріотичну позицію та непереможний дух. Прийом поетичних робіт тривав до травня-червня минулого року. Всього надійшло більше 200 заявок від студентів вишу, викладачів, аспірантів, випускників, а також небайдужої молоді. Усіх їх об'єднали у новий випуск альманаху «Саксагань» на воєнну тематику. Цей поетичний марафон, він виник буквально одразу після початку повномасштабної агресії Російської Федерації, після 24 лютого минулого року. Людей були, емоціональний стан був, звісно, доволі такий, скажімо так, винятковий. Це був форс-мажор для всієї нашої країни, для кожного особистості і також нашому університеті. На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.